Вітаю вас, мої дорогенькі. Давайте на себе кохану, найкращу. Подивимося. Запитаємо, що зі мною зараз, так? До речі, якщо ти цього не відчуваєш, саме ресурсний стан тебе врятує. Ресурсний стан, все, тільки так. Що це значить, коли ти дивишся в дзеркало, ти себе любиш. Якщо ти ще до цього не дійшла, це треба, напевно, якимись зовнішніми факторами зробити, там, не знаю, салони, більше на свою зовнішність якось звертати увагу. Це саме так. Так, добре. Давайте подивимося, на що звернути увагу. Ух ти. Якийсь такий гострий процес тут іде, саме процес. Можливо, це внутрішнє в тебе, воно відбувається назовні, коли в тебе всередині є оця напруженість, так, розібратися зі всіма. Наприклад, на тобі хтось пише, ти не хочеш або відповідати, або відповідаєш дуже так стисло, коротко, і просто всередині в тебе щось таке, наче або говорить хтось так, або телефонує, або десь на вулиці, в тебе начебто якась ненависть до оточуючого світу. Зверни на це увагу, будь ласка, що робити? Ну, буває у всіх так, звичайно, буває. Трішечки і так, якийсь спад. Ва-ва-ва. Але дивись, такі спади, так, бувають у всіх, навіть у такої імператриці, як ти. Показують жінку ресурсну, мега ресурсну. Це 4 королеви в одній, і взагалі вона керує цими королевами, навіть такими, як вона. Достойними, шикарними жінками. Просто знай, що таке буває, такий період. Зверни увагу на себе, на свою ресурсність, на свою жіночність, на свої перепади оці настрою. Подумай про себе більше. Так, зовнішність, краса, розслабленість, масажі, якісь процедури, все це сюди входить. Все. Прикрашай себе. Ти достойна чогось кращого. Коли ти звернеш увагу тобто займешся своєю ресурсністю і звернеш увагу на жінку всередині себе, так, тут зовсім по-іншому починає з тобою говорити світ. Зараз ти якийсь досвід здобуваєш. Цей досвід, він тобі потрібен. Поступово, кожна монетка за монеткою, вони тобі пригодяться. І спочатку ти отримуєш менше, так, потім більше і більше. Тут реально йде якийсь ріст тебе як особистості знову і знову. Звичайно, ми кожного дня стаємо кращими, і ти не сидиш на місці. І оцей період, так, про який ми зараз поговорили, навіть не хочеться говорити, що це якесь неправильно. Це правильно, буває таке. І це відбувається тільки тоді, так, коли ти переходиш з одного етапу на інший. Тому що для того, щоб зайти на сходинку вище, треба підняти ногу. А іноді це не дуже легко, тому що на нозі може бути якийсь кайдан чи ще щось. Тут треба з цим розібратися. Давай подивимося, що тебе обмежує. Що обмежує, від чого, можливо, потрібно відмовитися або попрацювати, вмовити, щоб само відмовилося. Обмежує і виходить імператор. Це сам чоловік, якийсь там, не знаю, поруч з тобою, який реально обмежує. Щоб на обмеження виходив імператор, це щось таке аб'юзивне. Якщо є поруч з тобою чоловік, якщо ні, це якась ситуація з чоловіком обмежує тебе все рівно. Хай нам пояснять, що тебе обмежує. Так, показують знову. Як не імператор, так пентаклівий король, який теж тримається за своє місце, за свій трон, так, хоч він тут і стоїть, але він все рівно думає більше про свою вигоду, про свій фундамент.
Обмежує король. А чому тут таке обмеження йде? Як тобі з цим впоратися? Тут ви щось не завершили з якимось чоловіком процес. Тут якісь крапки над «і» не стоять. І тут ще кажуть, що є реальний вибір. Давай так, подивимося, що взагалі на даному етапі тобі порадять робити. Поради від вищих сил. Поставити крапку. Поставити вже крапку. Так, дивись, і не з одним, напевно, якщо в тебе, дивіться, різні ситуації. Якщо один чоловік, тобі говорить про одного. Став крапку і все. Якщо їх там декілька. Тут більше про те, що ти розумієш, що там не вийшло, та діалог якось так не задався, і все рівно думаєш, а може там ще якісь продовження, може ще якісь продовження. Просто, якщо ти не можеш повпливати на якусь ситуацію, потрібно поставити крапочку, так, і вже не впливати на неї. Тут якось так, розставляй крапки над «і», закінчуй ситуацію. Почекай, так, постав крапки над «і», почекай, якийсь вчитель тобі може щось сказати. Це, можливо, людина, яка впливає зараз на твій мозок, так, на твій розум, яка, може, веде за собою. А давайте подивимося, хто це, що це за ієрофант, про кого тут кажуть. Сонечко. Смерть. Тобі стане все ясно. Пройде дійсно якась зміна в тобі, серйозна зміна. Завдяки цьому 5-му старшому аркану. Почекай. Завдяки якійсь дійсно максимально об'ємній такій інформації. Це дійсно як слова вчителя можуть бути. Або про працювання із людиною, яка впливає не на одну людину, так, а на мозок буквально багатьох людей. Просто знаєш, що оцей період, він все рівно є, коли ти зависаєш на одному місці і не знаєш, як рухатися. Тут якась підвішена ситуація. Вона є. Конкретно, що тобі зараз робити? Перший крок, який тобі потрібно зараз буде зробити. Давай так і спитаємо. Перший крок. Не просто звернути увагу. Перший крок. Так, перший крок, король кубків у нас показаний. Перший крок. Що це нам хочуть сказати? Десяточка. І двічка. Визначитися, який чоловік тобі потрібен. Що ти хочеш бачити в чоловікові? Все, визначся. Що тобі потрібно від чоловіка, якщо тут є якийсь король в тебе? Якщо немає, потрібно просто здивувати світ тим, що ти знаєш, що тобі потрібно. Світ не знає, що ти хочеш. Всесвіт дасть тільки тоді, коли ти будеш знати. І робити крок. Тільки в цьому напрямі. Бо зараз ти бачиш, як рухаєшся. Ти рухаєшся вперед, а воно тебе відтягує назад, тому що ти сіла на класного велика начебто, але їдеш чомусь. Як вгору це було б класно, але чомусь така місцевість дивна, коли немає навіть щеплення. Не зціплюється, бачиш тут. Ти хочеш їхати, а воно тебе відсуває вниз. Тут навіть не рух на місці, ти просто тупо якусь фігню робиш, тому що тут немає кроків в тебе. Немає. Але тобі потроху, поволі треба знайти вірну дорогу і йти. Знову, я вже декілька разів починала цей розклад, тут завжди говорять про початок дій. Початок дій починається так, з планування. Якщо потрібно, бери листочок і роби там якісь записи, що потрібно зробити. Розпиши план. Все, перше. І просто чітко слідуй цьому планові.
чітко. Це людина, тут показано, так, тут у нас начебто йде король мечів, але це про тебе зараз. Просто чітко слідуй цьому плану. Чому зараз показують жінку, яка взагалі нічого не хоче робити? Це просто якийсь дивний відпочинок в депресії. А які кроки? Які кроки потрібно робити саме з цього стану? Які вони можуть бути? Ну, по-перше, ти бачиш, так, які кроки можуть бути. Треба, напевно, спочатку розв'язати собі руки, ноги, встати і робити щось. Чомусь ти думаєш, що ти прив'язана до чогось, якісь обмеження. Так, ти потроху можеш зруйнувати все. Треба рухатися. Є важкий шлях, але рухатися треба. Бо ці, ну як, виживає той корабель в морі, який все-таки намагається вижити, по-перше, так? В нього більше шансів. Навіть якщо вітрила всі подерті, і ти не можеш натягнути їх, коли потрібно. Але іноді просто рятує той момент, коли ці вітрила не натягнуті і навалюється буря. Тоді порада. Порада. Відстоюй своє місце під сонцем. Якщо Всесвіт побачить, що ти реально гідна відстоювати своє місце під сонцем, тобі дадуть те, що ти хочеш. Як по-жіночому? Тут взагалі жінки з чоловіками. Порада. Можливо, якісь дії, які тобі потрібно буде робити. Потрібно робити буде буквально як закривати очі на щось. Як довіра якась. Знаєш, що Всесвіт тебе підхватить і почне давати те, що ти хочеш. Ну і далі нам показують короля жезлів. Я так бачу, що в твій бік якийсь король жезлів іде. Давайте подивимося, з чим іде. Шістка пентаклів, сила. Дівчата, тут дуже хороші карти, хороша інформація йде про чоловіка, який йде в твій бік. Ця сила, вона буде вказувати на симбіотичний такий зв'язок з вами. Реально крутий, який, коли, з чим іде, він вкладає. І шістка йде пентаклів, коли вкладати хоче у стосунки, коли вкладати хоче в тебе. Була якась ситуація, не дуже задоволена цією ситуацією, начебто як обман, але тут цікаво. І ще десятка йде. Тут як перевірка, дивись, обережно перевірка йде тебе на твою впевненість в собі. Цікаво, давайте подивимося взагалі, наскільки хороша ця людина і на що тобі звернути увагу. На що звернути увагу? Наскільки хороша людина? Такі питання дитячі, так? А дивись, як класно нам відповідають. Всесвіт любить, напевно, дітей. Туз кубків. Ну, хороший чоловік іде. Із коханням. Вирішальні такі, буквально, в твоєму житті будуть події. Дивися, як ти будеш насолоджуватися процесом стосунків з цим чоловіком. Ти будеш дуже задоволена. Цікаво, цікаво. І останнє, що нам хочуть сказати, подивимося і будемо далі йти. Переможець. Ти зробиш свою перемогу, тобто ти вже перемогла. Все буде добре. Тут карта переможеця, яка досягла того, чого хоче. Буде той поруч, та людина, той чоловік, якого ти забажаєш. Просто подивися, що було зверху, що говорили тобі зверху. Просто знати, чого ти хочеш від життя, це вже, напевно, половина успіху, тобто точно. Так, друга половина успіху, звичайно, залежить від дій. Тобто якісь рухи потрібно робити. Тому що переможцем без рухів не можна бути.
Причому ти не одна начебто переможеш. Тут ще, як мінімум, 4 жінки поруч з тобою. Це зовсім інша робота. Зовсім інша робота. Над собою робота. Як начебто ти змінилася, стала зовсім іншою. Ось так. Дівчатка, так що з перемогою тебе зарані хочу подякувати, що ти працюєш над собою і тут на цих каналах вирішуєш питання свого життя. Я дуже рада цьому. Дякую тобі за лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Безмірно тобі дякую за це. І хочу побажати, щоб Всесвіт тобі дарував подарунками ще більше, ніж ти вкладаєш сюди. Так воно і є. Переходь на інші мої канали. Є в описі до цього відео, якщо ти не знала. До побачення, па-па.